хотів би зробити декілька оголошень. Перш за все, перше, це хотів би наголосити, що у нас з завтрашнього дня з 8 години ранку буде відбуватися хлорування води в місті нашим водопостачальним підприємством КП «Водгео». Тому до неділі вода в кранах наших домівок буде текти хлорована. Просив би запастися питною водою всіх мешканців нашого міста, тому що хлор буде відчуватися до неділі, до вечора буде проводитися хлорування. Тому з завтрашнього дня, 21.04, з 8 години ранку буде відбуватися хлорування води по всьому місту. Друге, хотів би наголосити, у нас зараз проходять поминальні дні. Перше у нас було на кладовищі в мікрорайоні Мала Яблунівка. Цього вівторку вже пройшли. Хотів би звернутися до мешканців нашого міста, що все ж таки безпекова ситуація у нас в країні не дуже, скажімо так, безпечна. Тому хотів би звернутися, що по можливості відвідувати надмогильні споруди своїх родичів померлих, які поховані в нас на кладовищі. Можливо, не в ті дні, які визначені, історично були визначені у нас уже в місті. У нас в цю неділю буде відбуватися поминальні дні в мікрорайоні Гречківка. Додатково хотів би повідомити, що в цей день буде запущено додаткові автобуси маршрути номер 4. Ми обов'язково сьогодні їх оприлюднимо. Вже ближче до вечора, можливо завтра, оприлюднимо ці додаткові маршрути, які будуть рухатися в неділю. Але якщо є змога і можливість відвідати в інший день, тому, будь ласка, давайте не будемо проводити скупчення громадян в масових місцях і масово не будемо збиратися в одному місці. Було звернення від людей з приводу того, щоб перенести поминальний день на Загреблі. Ну, традиційно він був 9 травня, 9 травня він так і залишається. Ми розуміємо, що це буде вівторок, не вихідний день, тому переносити ми, звичайно, нічого не будемо і не можемо переносити, так історично вже склалося. Тому можете відвідати поминальні дні. Вихідні дні 7, 8, 9, всі кладовища, на всі кладовища завезено пісок, вода, земля. Вивозиться сміття і побутові відходи. СКП комунальних працює над благоустроєм кладовищ. Тому, будь ласка, приведіть надмогильні споруди в порядок. Прошу, звертаюсь до людей і відвідуйте дані кладовища по можливості, можливо, не в ті визначені поминальні дні. Наступну неділю у нас буде поминальний день на кладовищі Орел. Це 30 число, 30 квітня, тому отакий графік у нас поминальних днів. Було запитання з приводу 5-го маршруту, поки ми проговорили про 4-й маршрут, що ходять чутки, що відновиться 5-й маршрут, поки що нема в перспективі, ми говорили з перевізником про відновлення 5-го маршруту. В закінчення теми про перевізників було запитання про 48-й маршрут, що водій не дотримується графіку, обов'язково сьогодні зв'яжемося з перевізником. Ще раз наголосимо з приводу дотримання графіку водіями маршрутів. Я думаю, що це питання буде вирішено. Крім того, по освітянській галузі хотів би таке оголошення зробити, що у нас відбувається реєстрація на пробне тестування ЗНО. Хто має бажання, можливість, це не тільки стосується випускників 11 класів, а можливо і людей, хто має бажання пройти тестування по ЗНО. Тому відбувається реєстрація, можете реєструватися. У нас в цьому році буде проходити ЗНО в 7 та в 11 школі в двох визначених місцях. Ці місця визначені Міністерством освіти і науки України. Тому посміллі буде відбуватися в цих двох місцях. Що хотілося б наголосити? Водопостачання, водовідведення у нас стабільно, цілодобово в цьому місті. Опалювальний сезон ми вже закінчили і в нашому закладі охорони здоров'я, це в Смілянській міській лікарні. Тому вже опалювальний сезон в місті Сміла завершений. Ми готуємося, звичайно, до нового опалювального сезону. Є дуже багато планів перспективних і не тільки перспективних. Теплопостачальне підприємство буде готуватися. Ми до кінця місяця підписуємо додаткову угоду на постачання природного газу з НАК «Нафтогаз Трейдинг». Тому, я думаю, по газопостачанню ми вийдемо на початок опалювального сезону на той рівень, який у нас був і попередні два роки. Я думаю, не буде зриву. І, звичайно, деякі котельні будемо переводити на альтернативні види палива. Коротко про стан справ все. Зараз хочу відповісти на ті запитання, які були поставлені. Дуже багато запитань, тому коротко відповім. Спробую відповісти на всі. Це перша територія вокзалу в незалежному чи в неналежному відповідно стані по благоустрою. Сьогодні
інспекція закової та благоустрою виїде до керівника вокзалу, пройдуться, передивляться ті запитання, які були озвучені, буде виписаний відповідний припис або попередження. Я думаю, що найближчим часом ця територія буде приведена в належний відповідний стан. Гілля по вулиці Василя Стуса, 84. Місяць тому назад людина, як пише, здала заявку в СКП «Комунальник», і ніхто нічого не зробив. Ну, можливо, ніхто не зробив. По моїй інформації, комунальнику заявки не отримували. Я на майбутнє хотів би просто звернутися, не в інтернеті звертатися, не в Фейсбуці писати заявки. Хотів би, щоб ви заявки всі писали, звертаюся до всіх мешканців, відповідно, в управління ЖКХ, що стосується там вивезення сміття, гілля, благоустрою, ямочного ремонту, ще чогось. В управління ЖКХ звертайтеся з цими заявками, можна по телефону, не обов'язково в письмовому вигляді. Тоді ці заявки перебуватимуть на контролі. Сьогодні вже підприємство СКП «Комунальник» зранку працює над цим питанням. Я думаю, що до кінця дня будуть вивезені ці гілля по вулиці Василя Стуса, тому питання буде знято вже прямо сьогодні. Міст по вулиці Громова перевіримо, не готовий відповісти сьогодні, буквально вранці прочитав запитання, відповідні працівники поїдуть, перевірять. Ми буквально в минулому році ремонтували дані перила, в минулому році ми ставили там і бетонну плиту, тому що там провалля було на тротуарі. Якщо немає перил, ми обов'язково їх відновимо, і в цьому році, ну не в цьому році, а найближчим часом ми все зробимо. З приводу старих автобусних зупинок, що вони дійсно старі, дійсно десь течуть, дійсно мають неналежний вигляд. На жаль, на сьогодні ми не можемо все зробити, осягнути всі роботи в місті, тому в перспективних планах на цей рік ремонт автобусних зупинок, на жаль, його немає і поки що не буде. Ми, я думаю, в пріоритеті зайнятися дорогами і тротуарами. Дуже багато питань по дорогам і тротуарам, зокрема, коли був допис про 40 років перемоги, про відвод води, там дійсно, ну, критична ситуація на даній ділянці дорозі. Ми воду там відвели, частково усунули цю проблематику, але, звичайно, повністю ми її не усунемо, поки не буде там асфальтобетонного покриття і відводу відповідного води. В цьому році дана ділянка дороги не передбачена в капітальних або в інших ремонтах по місту. Було запитання з приводу 12-ї школи, вулиця Захисників України. Хотів би наголосити, що у нас в планах в цьому році відремонтувати повністю вулиці Захисників України. Дійсно, сьогодні така погода, що дощі, заливає. На багатьох вулицях у нас стоять калюжі. Особисто вчора був на вулиці Захисників України. Дійсно, там машина тоне. Не можна ні пройти, ні проїхати. Я думаю, зараз виготовляється проєктно-кошторисна документація на ті вулиці і дороги, які ми озвучували раніше. Я думаю, протягом літнього осіннього сезону, якщо буде мирна ситуація, якщо буде стабільна ситуація, якщо у нас ми залишимося таким тиловим містом, як ми і є, ми обов'язково зробимо дану ділянку дороги. З приводу вулиці Незалежності 85-87, ну це прибудинкова територія. У нас в пріоритеті стоять дороги і тротуари загального користування. Ми будемо робити перш за все загального користування. Прибудинкові території, наголошую, звертаюсь до голів ОСББ, ми готові на умовах співфінансування, на умовах спільної роботи по прибудинковим територіям. Ваша закупівля матеріалів, наші працівники СКП «Комунальник» готові виконати роботи по асфальтуванню, бетонуванню, приведенню прибудинкових територій. Цю програму ми, скажімо так, продовжуємо вже протягом 3 років. Деякі ОСББ скористалися даною умовою. Тому, якщо є бажання у людей і в голови ОСББ привести в належний вигляд прибудинкову територію, на спільних засадах, спільно разом ми готові прийняти участь, але на сьогодні міська рада буде займатися загальноміськими ділянками доріг, тротуарів, а потім уже будемо переходити до прибудинкових територій. Вулиця Сріблянська, з'їзд вулиці Соборної, знаю цю проблематику, знаю, що там постійно набирається вода, знаю, що там зливова каналізація є. Я думаю, в цьому році, знову ж таки, осінньо-літній період, ми усунемо цю проблему, проведемо там ямковий ремонт, капітальний ми, на жаль, там не проведемо, а ямковий ремонт по даній вулиці ми, я думаю, в цьому році заплануємо, обов'язково проведемо. Ми вже вчора розпочали усунення аварійної ямковості, у нас було негативна і
ситуація по вулиці Уманській та по вулиці Трипільській працівниками СКП комунальні Кусуну та аварійна ямковість по вулиці Уманська і вулиці Трипільська. На жаль, сьогодні знову ж таки не дозволяє погода продовжити. Ми будемо при настанні погоди вже проведені відповідні закупівлі, тендерні закупівлі асфальтобетонної суміші, бітумної емульсії. Працівники СКП комунальних набрана бригада відповідна, тому усунення аварійної ямковості при настанні погоди ми будемо усувати по всьому місту. Пройдемо центральні вулиці, потім підемо на другорядні, периферійні. Я думаю, що захватимо ті вулиці, які ми обіцяли, не які тільки обіцяли. Я думаю, протягом всього літа ми будемо проводити усунення аварійної ямковості силами СКП комунальні, а вже більш капітальні роботи. Зараз проходить виготовлення проєктно-кошторисної документації, нам треба провести державну експертизу, пройти даних кошторисів, потім провести тендерні закупівлі. Я думаю, влітку, восени ми обов'язково повернемося до капітального ремонту доріг і тротуарів нашого міста. Щиро дякую всім смілянам, щиро дякую Збройним силам України, хлопцям, дівчатам, які бережуть наш спокій. Сподіваюся, як найскорішу перемогу. Ми віримо в вас, ми дякуємо вам традиційно. Дякую всім смілянам за мир, за спокій, за злагодженість. Далі так працюємо, і хотілося б, щоб далі працював у нас так волонтерський фронт. Я дякую всім. Слава Україні! Все буде Україна!